ra та apop. Пітьма і зло породили велетенського змія, щоб урешті-решт запанувати над світом. То було небачене страховисько, могутнє і спритне. Понад усе змій, якого звали Апопом, не любив сонце. Усі друзі Ра ставали ворогами Апопа, і змій так люто ненавидів бога Ра, що навіть при згадці про нього починав дрижати від злості. Глибоко під землею житло жорстокого змія. Однак і туди проникають сонячні промені, бо щовечора, завершивши свій похід над землею, Ра спускається до підземного світу. Нікуди від нього не сховатися. Скрізь це ненависне сонце. Я мушу позбутися Ра, не тямлячи себе з люті, вигукнув Апоп. Тільки коли на землі не стане цього бога, пітьма і зло запанують над світом. Відомо, що Ра щовечора мандрує водами підземного Нілу. А якщо випити воду підземної ріки, тоді зухвалий Ра ніколи не зможе потрапити до царства пітьми. А поп надимає черево і припадає до підземних вод. Він п'є довго. Уперто. Води в Нілі стає менше і менше. От і все. Річище порожнє. За кілька хвилин воно зовсім висохне. Ра ніколи більше не потрапить під землю. Підступний змій гадає, що коли він вип'є підземний Ніл, я не спускатимуся більше під землю, розмірковував Ра. Настав час покінчити з породженням пітьми і зла. А поп повинен щезнути, і непереможний Ра прямує на вирішальну битву зі змієм. Він сонце, а сонцю підладний увесь світ. Битва була довгою і жорстокою. Змій такий дужий і великий, що Ра ніяк не міг його скорити. Та богові замало вбити Апопа. Спочатку треба примусити його повернути підземні води. Слава великому Ра! Він здолав Апопа, притиснув його так, що той повернув підземний Ніл, випустив його зі свого бездонного черева. Тепер не варто вбивати змія, він переможений, нехай живе. Ра святкує перемогу, Ра великодушний. Осяяний звитягою, бог сонця продовжує свою щоденну подорож. Даремно Ра пожалів Апопа, зло ніколи не скориться світлові. Змій знову випив підземний Ніл, коли Ра тільки-но піднявся над землею. Наступної ночі все повториться знову. Змій Апоп, що не змириться з поразкою, знову нападе на Ра, а сонячний бог ще раз і ще раз доведе свою непереможність. Щоночі в підземному світі відбувається битва між силами світла і пітьми. Ця битва щоразу незмінно закінчується перемогою світла.